Волейбольний чемпіонат України виходять на фінішну пряму. Поки лідери чемпіонату борються за золото, друга група команд б'ється за право збереження прописки у суперлізі. У ці дні в Чернігові проходить тур змагань за 5-8 місця в чемпіонаті України. Першим суперником Чернігівського педуніверситету став один з головних конкурентів у боротьбі за 6-те місце – Регіна з Рівного. У першій половині гри перевага була на боці гостей. Подопічні Володимира Жули поступалися в матчі 0-2 і, здавалося, вже не вірили у власну перемогу. Все перевернулося у третій чверті після серії ейсів від Анни Сергеєвої. Педуніверситет вийшов вперед у рахунку і переміг в партії 25-22. Але справжній трилер команди подарували вболівальникам у четвертому сеті. Гравці Регіни почали втрачати самовладання, а чернігівці дівчат вела за собою Ганна Жула. У затишній кінцівці гравці педуніверситету відіграли кілька матчболів і зуміли вирвати перемогу 32-30. На жаль, на тайбрейку розвинути успіх чернігівським дівчатам не вдалося. Поразка в сеті 8-15 та 2-3 у матчі. Сьогодні о 17:00 в спортзалі ЧМПУ педуніверситет зустрінеться з лідером турніру – Орбітою із Запоріжжя. А в суботу, 8 квітня, на чернігівських болівальників чекає битва педуніверситету і Северодончанки з Северодонецька. Початок гри о 13:00.